Добрий день, малята. Це я. Вітаю вас. А ви знаєте, що у вовчій зграї є ватажок? Ну, це головний вовк. Коли він веде свою зграю на полювання, то завжди йде попереду, високо піднятим до гори хвостом. Це знак лідерства. Він наче каже, що я тут головний, і мене всі повинні слухатись. І зграя його поважає. Ось такий цікавий факт. Пока!